Підозрюваний у розтраті український бізнесмен Костянтин Живаго вніс заставу в 1 мільйон євро і вийшов з-під варти. Про це повідомив співрозмовник «Української правди» в правоохоронних органах. За його словами, Живаго вніс заставу, проживає в Куршавелі. Понеділок, середа, п'ятниця відмічається у відділку, не може покидати материкову Францію. Французький суд у четвер, 5 січня, переніс слухання щодо екстрадиції українського бізнесмена та колишнього народного депутата Костянтина Живаго в Україну на 19 січня. Мільярдер у суді заявив, що справа проти нього є політичною. Живаго запропонував внести заставу в 1 мільйон євро, а також інші гарантії. Суд надав йому таку можливість. 27 вересня 2019 року Живаго повідомили про підозру у рамках розслідування кримінального провадження, про розтрату 113 мільйонів доларів коштів банку «Фінанси та кредит». Також підозри оголосили низці топ-менеджерів банку.